Ви вважаєте, що вчорашня от ця агресія зі сторони місцевих жителів проти евакуйованих? Це тільки влада доводить до такого. Влада, коли людина не забезпечена роботою, значить це ж колись було стоїтка, дивіться, он два дні стоїть, нічого не робить. Лачуга. Два дні, як чеки люди чувствительні були к этому вопросу. Поняли ви? А тепер, пожалуйста, Київ, всі города, оце понаходили. Що вони лучше зробили? Та нічого. Коли села нема, нема держави, дорогі. І все, більш нічого. Скажіть, а ви підтримуєте те, що цей протест, щоб евакуїрувати? Ніколи в житті. Це не по-державному, це не державне мислення. Довгі привозити всіх і вся. Мені колись, як я ще малим був, негра показували. І всі його тут цілували, взад і вперед. Пожалуйста. Які ми такі дружелюбні, миролюбиві. А тепер приїхали люди, так що треба. От ОЯМОН зібрали, зачем він нужен? Тут же є міліція, люди добрі. Надо було приїхати. Той санаторій, вже йому 100 год тому санаторію. Там одні трущоби, то п'ятиетажечку то зробили. Там нет ніяких удоб для того діла. Воно в селі, там за заборами вже люди живуть. І хай би воно і так було. Хай... Так треба ж було його роздивитись. Авакови їдуть. То вам що, більше робити нічого? Зеленський там закривав ФОПи, МОПи. Закривай налогову, якщо вона не робить. Закривай, дорогой, пан Зеленський. Якщо ти вже взявся там, а ні, йди туди в 95-й квартал, продовжай там оці коники творити, коси чіпляти, в ширіньку лазити, оце отак.